600-річчя з дня першої писемної згадки відзначило селище Обертин. До поважного ювілею готувалися не лише один день, а увесь рік. Нещодавно у селищі встановили пам'ятник Тарасові Шевченку та героям Небесної Сотні. Облагородили центральні вулиці селища, а у самий день свята спекли майже 80-кілограмовий традиційний коровай. Запросили на свято і знімальну групу нашого телеканалу. Перша письмова згадка про Обертин датується 1416 роком. Відтоді селище пройшло чимало випробувань та історичних перипетій. Воно було багатонаціональним, тут жили поляки, вірмени, євреї і, звісно ж, українці. Свого часу Обертин був під владою поляків та Австро-Угорської імперії. Сьогодні Обертин переживає часи відновлення, каже селищний голова Віктор Хамут. Проте нащадки не забувають славного минулого своїх предків, наголошує селищний голова. Славне місто. Воно знаходиться в центрі нашого Покутського краю. Ми стараємося, щоб в такий нелегкий час воно змогло розвиватися. Стараємося надати якогось імпульсу. Існує кілька легенд про походження назви Обертин, розповідає історик Ганна Чехович. Найпоширеніша пов'язана з набігами татарської орди. Коли нападали турки, татари, то біля Обертина вони обернулися і їх звідси погнали. Вони почали тікати і поруч село Хотимир. Вони там кажуть, просили миру, хоті мир, хоті міра. А далі йде озеряне, то вони озиралися, чи ще їх не доганяють наші вояки. Сучасники ж тішаться, що саме на їхню долю випала можливість відзначити 600-ліття Обертина. Бажають своєму селищу процвітання, а найбільше хочуть, щоб усі заробітчани повернулись додому. Своє рідне село ми дуже любимо і стараємося для нього зробити багато всього хорошого. Зокрема, пісні проспівати про свій рідний Обертин, щось цікаве, тому що ми в ньому живемо, жили наші батьки, прадіди, ми живемо і живуть наші діти. Бо воно моє рідне, я в ньому родилася, родилися мої діти, я дуже-дуже люблю свій Обертин і ніколи його не полишу. І хочу, щоб повернулися наші діти на наш Обертин. Обертин. Моя колиска свята, Обертин, тут пройшли кращі літа. Обертин – це батьківщина мала, як нас багато по всьому світу, тебе у серцях пам'ята. А у центрі Обертина красується коровай. Його вага майже 80 кілограмів. Такий презент рідному селищу та його жителям у день 600-ліття підготували місцеві підприємці та меценати Богдан та Любов Станіславські. Ми відтворили взагалі такий наш обертинський традиційний калач. Каравай, ми такі, от такі караваї ми створюємо у менших розмірах, звичайно, на весілля, на хрестини, на заручини. Ідею зробити подарунок обертинцям подали пекарі підприємства. Три дні роботи і ось результат. Подали ідею, що створять каравай. Ну і попрацювали, і ви бачите, яке вийшло диво, яке важить в районі десь 80 кілограм. Ну, практично працювали над ним три дні. Всі старалися, всі прикладали свої зусилля, щоб порадувати наших односельчан. У день свята до Обертина завітали поважні гості, керівництво області та району. Усім шанованим мешканцям вручили відзнаки та подяки. За добрим українським звичаєм, короваєм з медом частували усіх обертинців та гостей селища. Гуляння тривали до пізнього вечора і закінчились українською дискотекою. З Обертина Ольга Гериджук, Ігор Ковлюк, програма «Події НТК».